Сьогодні говоримо про освіту. Поговоримо сьогодні з моїми гостями, які в студії. Отже, знайомтеся. Це президент Erasmus Student Network Київ та комунікаційний менеджер Erasmus Student Network Україна Дана Бірук та менеджер подій Erasmus Student Network Київ Дар'я Зворигіна. Вітаю вас. Вітаємо, приємно. І насамперед, я думаю, треба розпочати взагалі з такого розшифрування, мабуть, взагалі назви вашої організації. Це Erasmus Student Network. Тому що для мене, наприклад, Erasmus Plus, от перше, яке приходить в голову, це обміни студентів якраз між на міжнародному плані. Ви ж представляєте також міжнародну компанію, яка є в Україні, в Києві безпосередньо. От представляєте, давайте почнемо з цього взагалі. Хто ви є і чим ви займаєтесь? Так, дякую велике за запрошення. Загалом треба почати з того, що Erasmus Student Network – це найбільший студентський нетворк в Європі. І ось ми сьогодні представляємо місцевий осередок цієї організації в Києві. Перше, ми були засновані в 2018 році. Це народилося з ініціативи студентського парламенту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І зараз ми вже розрослися до рівня національної організації, і в нас є ще один місцевий осередок в Чернівцях. Головна мета нашого існування і наша місія – це сприяння інтернаціоналізації освіти в Україні. Ну, і якраз про це, я думаю, ми сьогодні детальніше поговоримо. Так, відразу у мене таке трохи таке захоплення, тому що я колись був членом студентського парламенту університету Шевченка, а зараз просто вже виросло таке національного масштабу, можна сказати, от саме студентський парламент. Розкажіть по діяльності взагалі, чим ви займаєтеся на сьогодні, чому студенти... давайте так, чому студенти хочуть до вас потрапити, саме на вашу програму? Я продовжу. Так. Загалом, мета нашої організації – не організовувати обміни, і це найголовніша, не помилка, але це найголовніший пункт, який пропускають люди, те, що ми не організовуємо, ми можемо організовувати обмін, як звичайна громадська організація, звісно, але ми цим не займаємось. Ми є нетворком, який об'єднує студентів. І до війни це об'єднання студентів полягало в тому, що студенти, які приїжджали до нас на обмін в Україну, ми їх збирали, гуртували, допомагали їм інтегруватись, розповідали їм про Україну, про культуру, показували якісь цікаві місця в місті. Але зараз, через те, що почалось повномасштабне вторгнення, студенти за кордону не приїжджають в Україну або приїжджають в дуже малій кількості, тому наразі ми трошки здвинули вектор і розповідаємо нашим українським студентам про події. І, звісно, працюємо на міжнародний напрямок, в адвокацію, розповідаємо світовій спільноті про те, що відбувається в Україні. Адже ми є міжнародною організацією, на нас підписано дуже багато іноземних студентів і інші секції ЕСН. А з ким ви співпрацюєте? Це окремо іноземні вищі і взагалі в Україні? Які це вищі? Ну, це в основному ж вищі, наскільки я правильно розумію. Так, до повномасштабного вторгнення взагалі мета існування ЕСН у світі – це підтримка Erasmus студентів на місцях. Тобто, ідея в тому, що оцей досвід обмінів допомагає збагачувати світ, тому треба сприяти як найкращому досвіду Erasmus студентів. Але, як Дар'я згадала, зараз Erasmus студенти не можуть приїжджати в Україну, можуть тільки брати участь в Erasmus програмі з України. Тобто наші студенти можуть виїжджати. І до повномасштабного вторгнення ми дуже тісно співпрацювали з різними міжнародними відділами багатьох київських університетів. Тобто ми допомагали їм якраз інтегрувати ці Erasmus студенти. Також цих Erasmus студентів, також у нас з наших інституційних таких потужних партнерів є національний Erasmus офіс в Україні, який безкоштовно ділиться інформацією про всі Erasmus обміни, допомагає вирішити різні конфліктні ситуації для студентів.
Також, тобто, так само, як існує Erasmus Student Network Ukraine, існують інші національні організації в інших країнах. І, зокрема, здебільшого ми співпрацюємо з ними, тобто розповідаємо їм про Україну, тому, про Україну, тому що це часто відбувається на недоступних площадках, тобто тільки для учасників цього нетворку. Тобто це наша адвокаційна діяльність. Наприклад, нещодавно ми показували Київ нашому гостю з ЕСН Switzerland, з ЕСН Швейцарія. Ми проводили велику асамблею в Чернівцях, національну асамблею, це наші установчі збори, і запрошували гостей. Було 3 іноземних гості, що непогано вже. Тобто ми намагаємось повертати їх трошки в Україну. І один з них захотів приїхати в Київ, і ми також показували йому це місто. Ось ми вважаємо, що це важливо, щоб зараз іноземні студенти, молоді люди починали знову приїжджати в Україну і цікавитись Україною, тому що для них це цікаво, і ми як держава маємо сприяти цьому досвіду, і якраз також плануємо займатися цим питанням. Ну, повномасштабна війна багато змін усіх зробила. А для вас взагалі, от до повномасштабного, до 22 лютого 22 року, як у вас взагалі працювала організація, що відбувалося, що такого, що зараз уже змінилося? Ось здебільшого ми займалися тим, що проводили захід для різних Erasmus та іноземних студентів. А ось зараз ми більше робимо, як вже Дар'я згадала, акцент на тому, студентах. Що так. І, наприклад, проводили також великий захід у березні цього року. Можливо, Дар'я детальніше про нього розкаже. Це була наша асамблея, під час якої вона тривала 3 дні. Ми її проводили в українсько-датському молодіжному домі. І ми залучали просто студентів, звичайних українських студентів, що хотіли більше дізнатись про нашу організацію. Так як це були проведені наші установчі збори, ми виставляли свої кандидатури, нас обирали. І це був відкритий процес. Таким чином ми хочемо сприяти демократичним процесам. Будь-які студенти могли прийти подивитись на те, як тривають наші вибори, і вони приходили. І потім наступні 2 дні асамблеї ми проводили різні активності на актуальні для студентів теми. Це була і англійська мова, і ментальне здоров'я. Ми робили просто якісь прикольні штуки разом для того, щоб знайомитись між собою. І справді люди знайомились між собою, і ми навіть набули нових партнерів з КПІ. От, тому такі активності наразі проводимо подібне. От, до речі, якраз згадали українсько-данський молодіжний дім. Вони були тут в студії, до речі, також розповідали про свою діяльність. А насправді про оці знайомства я бачу, наскільки громадянське суспільство, от всі організації перетинаються там чи інакше, які співпраці існують і так далі. У вас є дружні організації, ну, назвемо так, дружні організації, з якими ви там уже щось проводили або щось плануєте? Взагалі, як відбувається у вас така діяльність, от партнерства з іншими організаціями? Так, ось, наприклад, українсько-данський молодіжний дім дуже активно нас підтримують, ми дуже вдячні їм за це. І, наприклад, ми також є членом Київської міської молодіжної ради. Можливо, ви чули це об'єднання різних організацій київських. Є і Національна молодіжна рада України, і це як місцевий осередок. І ми активно співпрацюємо у рамках Київської міської молодіжної ради. Також, наприклад, у рамках цієї асамблеї ми співпрацювали з Engine, до речі, співпрацювали, так, розповідаючи про англійську мову. Психологічною службою підтримки КНУ. І також якраз запросили нашого гарного партнера Національний Erasmus офіс в Україні. А з приводу проєктів, якщо говорити, що в вашій діяльності от є основним? Тобто, яка у вас основна така, от про мету ви вже говорили, так? Яка основна діяльність, от над чим ви постійно працюєте? Я думаю, що наразі нам, ну, звісно, через повномасштабне вторгнення нам доводиться міняти вектор, тому що, ну, як ми вже зазначали раніше, це була робота з іноземними студентами, і зараз ми спілкуємось про те, щоб сприяти адвокації на тему України за кордоном, адвокації на тему життя студентів, звичайного життя студентів, як проходить наше життя, як ми сидимо в укриттях під час пар. Це спрямовано на адвокацію, на поширення інформації, ну і, звісно, про інформованість наших студентів. Так, це така сфера молодіжної дипломатії, і насправді сприяння обмінів – це також робота над молодіжною дипломатією в такому загальному масштабі. Тому що зараз в глобалізованому суспільстві кожен з нас є дипломатом. Навіть якщо ви викладаєте історію про, як обстріляли ваше рідне місто, або, звичайно, їдете там на 3 тижні на Erasmus-проєкт і розповідаєте там про Україну, це дуже важлива місія по адвокації. Тобто,
Тобто, загалом, якщо так підсумувати, так, це молодіжна дипломатія. Наприклад, останній проєкт від Erasmus Student Network Ukraine, такий великий, ми розповідали про 20 історій українських студентів в соціальних мережах, тобто про їхній досвід, як змінилося їхнє навчання протягом повномасштабного вторгнення. Це дуже актуальна тема, яка цікавить наших іноземних партнерів, тому що ми часто вже звикли до цієї реальності, а їм не зрозуміло, а як ви вчитесь в таких реаліях? Тобто ніби те, що для нас буденність, їм не дуже зрозуміло. Я зустрічалася з представницею німецького уряду нещодавно, якраз в стінах Червоного корпусу, і це було основне її питання. Тобто вона, пригадуючи свої стресові часи тоді, не розуміє, як ми зараз додатково з цим стресом справляємось. І якраз цей проєкт був, ціль цього проєкту було подолання цього бар'єру і пояснити іноземним партнерам, як це. І в кінці на Генеральній асамблеї, там, де з'їжджаються весь представники всього нетворку у світі, ми провели презентацію, розповідаючи про цей проєкт, і ця презентація закінчилася проведенням виставки невиданих дипломів. Можливо, ви чули про історію українських студентів, які загинули під час повномасштабного вторгнення і так і не змогли отримати свої дипломи. Тобто це інший проєкт також. Ми можемо сказати, що це також співпраця з ініціаторами цього проєкту. А як взагалі реакція іноземних студентів от за ці 2 роки, наскільки вона змінилася, наскільки вони допомагають? Я там знаю багато ситуацій, коли різні іноземні, як і студенти, і викладачі вишів намагаються волонтерити, якусь допомогу збирати, якось допомагати Україні. З вашими, з тими студентами, з якими ви раніше спілкувалися, там, наскільки вони підтримують взагалі, відчувається ця підтримка, і що вони, чи пропонують якусь допомогу? Так, це дуже гарне запитання. Реакція насправді дуже різна. Дар'я має дуже багато, наприклад, іноземних поїздок і теж може цим поділитися. Тобто, більшість студентів, які були в Україні там до повномасштабного вторгнення, очевидно, підтримують. Як це можливо, дуже багато. Насправді ми отримуємо дуже багато підтримки, але інколи нам здається, можливо, як і багатьом українцям, що цієї підтримки недостатньо. І якраз наша діяльність спрямована на те, щоб трошки змінювати їхнє сприйняття цього всього. Ось, і мені здається, що ці 2 роки ми дуже просунулися у цій темі. І зараз, наприклад, після цієї події на Генеральній асамблеї, коли ми закликали іноземних студентів проводити цю виставку невиданих дипломів в їхньому університеті, то ми зіткнулися з великою підтримкою і зараз будемо вже дистанційно продовжувати з ними співпрацювати, щоб підтримувати їх в цьому намаганні. Наразі чи відбуваються взагалі обміни, які були раніше студентами? І наскільки ви говорили вже про те, що іноземні студенти сюди менше їдуть, і ви менше ними займаєтеся саме вже внутрішніми? А наскільки наші студенти мають змогу на сьогодні брати участь в цих обмінах? Студенти мають на 100% змогу брати. Навіть більш спрощено. Так, насправді це дуже класні можливості, і ми працюємо над тим, щоб більше українських студентів наразі знало про ці можливості, тому що це дуже класний досвід, який може отримати будь-який студент, поїхавши на тиждень, як на короткострокову мобільність, може поїхати на півроку, на довгострокову мобільність, на обмін в інший університет європейський, повчитись. І це доступні можливості, про які можна запитати навіть в своєму університеті, звернутися в деканат. І я думаю, що вони відгукнуться на це, запропонують якісь можливості. Ми б дуже хотіли, щоб більше студентів не соромилися і були відкритими до цих можливостей, тому що зараз насправді їх дуже багато. І це корисно як для особистісного розвитку, так і ми віримо, що цей досвід буде корисним в майбутньому для відбудови України, тому що в глобалізованому світі дуже важливо постійно переймати досвід і ділитися власним. Я впевнена, що Україна має чим поділитися. Так, і ми маємо це робити активно.
З приводу можливостей, все ж таки, які на сьогодні є можливості для українських студентів, які нас зараз можуть чути, і насправді хто може взяти участь? Тобто це обов'язково має бути студент, питання до аспірантів, наприклад. Це якісь вікові категорії, і які можливості вони можуть отримати, якщо подадуться на цю програму? Справді, це дуже широка тема, можна про це півтори години. Окремо годину, насправді. Але зазвичай мобільності мають якісь певні рамки, тобто одна якась мобільність, вона має якусь рамку, це там спеціальність, курс, ну зазвичай так воно є. Але воно все дуже різне, і під будь-яку спеціальність можна знайти актуальну, майже під будь-яку спеціальність можна знайти актуальну мобільність. Uh-huh. Є окремо Erasmus Mundus для студентів магістратури. Не зовсім так. Erasmus Mundus – це окрема програма повноцінної магістратури, ти окремо туди вступаєш, головна ідея якої – обміни. Тобто, насправді, ви можете загуглити навіть національний Erasmus Office в Україні, передивитись сайт по можливостям. Якщо коротко, Дар'я дуже правильно сказала, що треба звертатися до вашого університету і питати про можливості. Це актуально як для аспірантів, так і для робітників в сфері освіти. Ось ви якраз Erasmus Plus, за оцим плюсом і заховані оці можливості для аспірантів і викладачів. Також є багато проєктів чисто для молоді, наприклад, різні короткострокові Erasmus-обміни, що може бути актуально для тих людей, хто не може надовго виїжджати з країни. Є дуже багато каналів з можливостями. Треба бути відкритими і шукати ці можливості. Дуже часто всі різні тут парламенти, університетів публікують, в різних чатах перекидаються. Тобто так, або відвідувати наші заходи, ми також ділимось корисною інформацією про це. Відразу уточнення таке. Ви говорите, цікавитеся в своїх вишах. Чи всі виші України на сьогодні є в програмі Erasmus? І якщо, наприклад, когось немає, то як студент певного вишу може взяти участь в цій програмі? Ось це дуже хороше питання. Насправді, все між різними університетами укладаються договори. Тобто це двосторонній договір. І тоді студенти з одного університету можуть їхати в інший університет по обміну і отримувати цю стипендію. Але також, тобто ви звертаєтесь до університету, питаєте, я там студентка біології третього курсу, чи є якісь для мене обміни, і вам скажуть, якщо вони є, то ви дивитесь, чи вам цікаво, чи ні. Якщо таких немає, ви можете запитати свого університету зараз, а якщо я знайду університет, який готовий мене прийняти, чи готові ви підписати договір з ним про співпрацю, і тоді університет, скоріше за все, відповість так, і ви тоді можете напряму писати університетам і питати, чи є для них можливості. Також, знову ж, порада звертатись до Національного Erasmus Office в Україні. В них на сайті є контакти, і вони абсолютно безкоштовно вас проконсультують або допоможуть з якимись конфліктними питаннями, навіть які можуть виникати з університетами, які, наприклад, не хочуть йти з вами на співпрацю. Але зазвичай все добре відбувається. Ще таке можливе уточнення. Чи може людина обирати це в межах України, провести цей обмін, або закордонні якісь обміни? Раніше, наскільки я знаю, розвивалися обміни всередині країни України. Зараз я про такі не чула. Зазвичай ми говоримо, якщо це Erasmus обмін довгостроковий на семестр, на рік, то ми говоримо про інший університет. Але насправді зараз також набувають популярності як віртуальні обміни. Зазвичай це не дуже цікаво студентам, бо люди їдуть за емоціями. За досвідом, нетворком, знайомством. Але насправді такі можливості також є. Ось. І насправді не Еразмусом єдиним, у нас один захід так називався, є насправді дуже багато різних обмінів. Наприклад, обміни в Британії зазвичай не відбуваються в рамках Еразмус, тому що вони не є членом ЄС і, наскільки я знаю, не є членом програми Еразмус. Але все одно наші університети можуть укладати з ними договори про співпрацю і відправляти студентів туди. Тому також порада не зосереджуватись тільки на Еразмусі, а шукати інші можливості. Є дуже багато цікавих стажувань. Да, або також стажування. А якщо казати в рамках Еразмусу, не про навчання або не про університет, є Еразмус для бізнесів.
Наскільки я знаю, є дуже багато організацій в Україні, які допомагають подаватись на ці програми і потім їхати. Вони зазвичай від місяця до трьох, коли людина може при якомусь бізнесі чи підприємстві стажуватись та отримувати якийсь досвід. Насправді, Erasmus – це не тільки про навчання вже і не тільки для студентів. Так. Просто ми зосереджені на цій цільовій аудиторії, тому так, це може бути цікаво багатьом групам населення. Тому. Ну, така ще широко розкрита тема взагалі Erasmus. На завершення, буквально дуже коротко, як про вас можна більше дізнатися, про ваші заходи, де вас можна шукати в соціальних мережах, на сайті? Інстаграм. Нас можна знайти в Інстаграмі, ми підписані ESN Київ, також є ESN Ukraine, наша національна сайт, ну, типу, так. Так. Телеграм-канал, Фейсбук, Ютуб також підписуйтесь. Ну, от якраз хочу нагадати, що в нашій, під нашою трансляцією на YouTube-каналі Київ.ФМ побачите посилання якраз на всі соцмережі, де можна знайти. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що в студії були президент Erasmus Student Network Київ та комунікаційний менеджер Erasmus Student Network Україна Дана Бірук та менеджер подій Erasmus Student Network Київ Дар'я Зворигіна. Дякую вам. Це був проєкт «Третій сектор». Мене звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на Київ.ФМ.